Привіт, мене звати Ліза Бордунова, головна редакторка «Вектор» на одного медіа про креативну економіку. І сьогодні у нас новий епізод подкасту «Як вам вдалося?». Тут ми питаємо підприємців про те, як бути тим, ким вони є, і робити те, що вони роблять. Сьогодні у мене в гостях Дмитро Бородай, партнер Horizon Capital. Привіт. Привіт. Да, перше, дуже вам дякую, бо Horizon Capital виступили партнерами 8 епізодів «Як вам вдалося?». Для нас це дуже важливо. Дякую вам за підтримку і за те, що ви робите. Власне, сьогодні про це поговоримо. Дякую вам, і це велика честь бути гостем цього подкасту і підтримувати таку чудову ініціативу. Кайф, дуже приємно. Добре, давай починати. Horizon Capital і ти в Horizon Capital. Розкажи, будь ласка, на чому зараз є фокус вашої уваги, зважаючи вже певний досвід, там 29 років на у цьому регіоні, скільки активами ви керуєте? Де зараз фокус вашої уваги і на якому етапі зараз розвитку знаходиться фонд? Фокус, він незмінний. Наша місія і основна функція, що ми робимо, це ми підтримуємо українських підприємців, які будують глобальні бізнеси з глобальними амбіціями, компанії-чемпіони на експортних ринках, на локальних ринках. І ми є інейблерами, так би можете сказати, надаючи їм капітал, експертизу і всіляку допомогу, щоб вони були успішні в цій місії. Кайф. Насправді, от у вас full-time job – це обирати чемпіонів. І це прикольно. А розкажи, будь ласка, чи є якісь визначальні характеристики, по яким, ну, загалом я розумію, що є певні критерії, за якими обираєте стартапи, підприємства, бізнес, у вас вже там не стартап в портфелі, зрозуміло. Але якщо ми говоримо про A-players, чемпіони, що визначає це чемпіонство? Це не є вичерпний або якийсь там чек-ліст, по якому ми йдемо, але, звісно, є певні спільні риси, спільні характеристики, що об'єднують портфельні компанії Horizon Capital. Ну, по-перше, ми є певні індустрії, на які ми дивимося в першу чергу. Ми є generalist fund, тобто в нас немає якогось там виключно одного секторального фокусу. Ми дивимося на різні індустрії, але історично так вже склалося, що за останні 10 років ми все більше і більше фокусуємо уваги на IT. І IT для нас це широка індустрія. Ми дивимося фактично там на всі вертикалі від B2C компаній до B2B компаній, фінтек, e-commerce. І ми також виключно дивимось або селективно дивимось на компанії з традиційних не IT індустрії, але там, де є дуже такі фундаментальні зміни, відбуваються дуже швидкі темпи зростання, і там обираємо чемпіонів. Тобто для нас важлива індустрія, щоб вона була приваблива, щоб там був secular growth trends, тобто щоб індустрія сама зростала. Бо є відома дуже така приказка відомого інвестора Уоррена Баффета, який казав, що якщо зустрічається індустрія і менеджерська команда, то зазвичай індустрія якби переважає. Тобто дуже важко обіграти на важкому ринку індустрію. Далі ми дивимося на бізнес-модель і на трек-рекорд компанії. Ми інвестуємо в швидко зростаючі компанії, в яких є вже трек-рекорд успішної побудови бізнесу. І далі ми дивимося, щоб нам було комфортно працювати з фаундерами і з управлінськими командами в компанії, які ми інвестуємо, бо ми по нашому ДНК ми є Growth Equity Fund, тобто ми зазвичай міноритарним партнером в компаніях, тому ми заходимо в партнерство, і зазвичай це партнерство там середньо довгострокове на багато років, тому нам треба переконатися, що нам буде комфортно працювати з тими фаундерами, з тою командою, яка є. Ну і відповідно, щоб їм теж було комфортно з нами, як з інвестором. Таку довгу подорож хочеться розпочинати і проводити з приємними людьми. Розумію. Серед усіх факторів, які ти озвучив, яке є співвідношення? Ну, тобто, я розумію, в ідеальному світі хотілося б, щоб по кожному 10 з 10, але яке співвідношення? Без чого це можливо, а без чогось точно ні. Ніяким чином не рухатись. І з вашого досвіду, що ця компанія, ну, точно себе не проявить, а по чому можна зробити компроміс? Я би сказав, що, мабуть, всі три важливі, і ще правильно, це був ще правильний момент, да? Тому що це ми можемо окремо ще проговорити, що з багатьма компаніями ми до моменту інвестицій були знайомі дуже багато років, але підібрати саме правильний момент, коли і компанія вже готова і відповідає там розміру, масштабу бізнесу, щоб залучити Horizon Capital як інвестора, так і щоб в них була потреба в цьому. Але я би сказав, що всі три важливі, просто в різних компаніях є спайки в різних речах, тому наявність всіх важливо, а далі це вже judgment call, якби судження
чи готові ми в той певний момент інвестувати, чи нам ще варто почекати. Угу. Де, у нас був подкаст з Антоном Авринським, Ліки 24, теж одна з ваших портфельних компаній, і він артикулював, там згадував історію про класне питання: чому ви, чому зараз, чому на цьому ринку? І, власне, ось сукупність, синергія відповідь на цих питань, вони там серед критеріїв також визначають, там, які ти зазначив, але і також, щоб це був і правильний час, і правильний ринок, і там не тільки винятково показники компанії. Окей, якщо є показники компанії, і ті фактори, які ти озвучив, окрім фаундера, до речі, вони плюс-мінус якимось чином вимірні. Тобто, коли ми говоримо про оцінку бізнесу, трекшн, да. Фаундери. Ну, це найбільш, мабуть, суб'єктивна частина того оцінки людей. Зрозуміло, там підходить, не підходить, коли ви там шукаєте особистісний меч. Але загалом, ти багато спілкуєшся з цими підприємцями, ти багато працюєш з портфельними компаніями і бачиш ринок. На твій погляд, що визначає класного фаундера і класного підприємця? Ось, які якості, можливо, є певний паттерн? Хто це такі? І чи є певні тенденції? Да, це чудове питання, і я над цим питанням дуже багато думаю. Ми в звісно, в Horizon'і багато про це всередині, як команда, спілкуємося. І, ну, я поділюся своєю думкою, я не визначив певного паттерна. Тобто в мене нема... Є фонди, які, наприклад, в яких є там чіткі критерії, в які історії з фаундерами вони інвестують. Наприклад, вони не інвестують в соло-фаундерів, коли компанію заснував і управляє тільки один фаундер. Для них це занадто ризиковано. Вони вважають, що треба мати як мінімум два, а бажано 3-4 фаундери із diverse backgrounds. Деякі фонди не інвестують в first-time founders. Вони обов'язково хочуть вже шукати у фаундерах, які вже вийшло, і які роблять там не свою першу компанію. Є ще там більші критерії. І, ну, я, коли про це думаю, в нас є дуже успішні кейси, коли це соло-фаундер, Ajax. В нас дуже успішні кейси, коли це multiple founders, там, Розетка і багато інших прикладів. З точки зору їхнього бекграунду теж я не можу сказати, що first-time founder, second-time founder. Ну, в нас більшість компаній – це first-time founders. З точки зору їхнього попереднього досвіду, так, чим вони займалися, теж дуже різні бекграунди. Ну, просто не можна якби визначити, в когось там був більш professional background, вони вже працювали в великих компаніях. Хтось, ну, починав зовсім якби з нуля, фактично там з університетської скам'ї починав робити цей бізнес. І всі вони успішні. Мабуть, що поєднує всіх цих фаундерів, це, особливо в Україні це дуже важливо, це фаундери, які поєднують як візіонерство, але дуже сильний екзекюшн. Тобто вони всі дуери. Є такий певний тренд, коли ти можеш мати там фаундера-візіонера, який будує щось велике, і менший фокус на операційку, менший фокус саме на екзекюшн, він якось може це компенсувати залученням external talent, там, менеджерів, управлінців. В Україні ми бачимо, що це не працює. Тобто тільки мати візію і не мати фокуса на щоденне залучення в бізнес відбудовою ефективної операційної бізнес-моделі, це не працює, бо зазвичай українські бізнеси, якщо вони хочуть стати глобальними чемпіонами, вони мають бути там на два рівні більш операційно ефективними, ніж компанії аналогічні західні. У нас все ж таки обмежений доступ до капіталу, у нас інші багато викликів, тому ми бачимо, що наші портфельні компанії є дуже часто більш операційно ефективні. І якщо це не драйвиться самим фаундером з самого початку, з першого дня заснування компанії і протягом всіх цих етапів, це не спрацьовує. Тому для нас завжди важливо, коли ми оцінюємо, наскільки фаундер залучений в операційну діяльність і наскільки в нього фокус все ж таки на операційну ефективність. Да, ну, в принципі, я так розумію, це також визначається тим, що у вас є велика операційна експертиза, якою ви ділитесь. І, зокрема, там ви працюєте із часткою компанії, це партнерство, ви не берете участь у операційній роботі компанії, але тим не менш, наскільки мені відомо, часто залучаєтесь до того, щоб її налаштувати, там навіть до хайрінгу, той же Антон розповідав, чи налаштування операційних процесів ефективності. Розкажи про це. Саме так, да. І ми тут достатньо гнучкі, тобто в нас велика команда, в нас, ну, понад 30 людей команда, інвестиційна команда понад 15 людей, в нас є operational advisory team, команда, яка виключно займається допомогою по операційним питанням портфельним компаніям. Це велика якби інвестиція з нас, як фонду, саме в розбудову цієї компанії, бо ми саме хочемо бути найбільш ефективними і найбільш корисним інвестором для наших портфельних компаній. Але рівень нашого залучення, він визначається безпосередньо самими фаундерами. Тобто ми одразу перед початком інвестиції, ну, намагаємося це обговорити, що дивіться,
ми в цих питаннях дуже сильні. Mm-hmm. Якщо вам треба, ми готові будемо залучатися. Якщо вам не треба, ми не будемо насаждати нашу допомогу. Тобто ми все ж таки орієнтуємося на те, що фаундер, він драйвить бізнес, і він визначає, де йому треба допомога. Інколи він цю допомогу може in-house сам сформувати команду, інколи він бачить, що доречніше залучити інвестора. Коли він нас просить, то фаундери просять нас залучитися, допомогти з питаннями, то спектр питань, по яким ми можемо допомогти, він достатньо широкий. Mm-hmm. Да? І там... Коли ми там говоримо, це там понад 10, мабуть, 10 функціональних таких питань чи areas, де ми можемо допомогти. Але я, мабуть, визначив би там 3-4 ключових. Ми можемо компаніям допомагати з ростом. Причому рост це може бути як органічний, так і через злиття і поглинання M&A, коли інші компанії купляють. І, мабуть, M&A це навіть більш така актуальна тема, бо цієї експертизи зазвичай нема в компаніях, особливо на таких ранніх стадіях. А ми, як інвестори, які дуже багато угод зробили, ми є найбільш досвідченим фондом з точки зору кількості купівель, продажів компанії. Ми розуміємо, як це робити. Ми розуміємо, що драйвить ці угоди. Тому ми можемо допомагати. Ми там для розетки робили, залучалися в дуже активно драйвили об'єднання розетка та Evo бізнеса. Ми допомагали розетки купляти склад, коли це було дуже важливим інейбором для подальшого зростання. Ми залучалися в угоду Intellius, коли купляв іншого гравця на ринку, і декілька ще інших там прикладів. А, мабуть, ще теж варто згадати Data Group Воля. Це більше наш така стара, найдавніша інвестиція, яка в нас в поточному портфелі є, але це було там трансформейшнл угода, в принципі, на ринку і для цієї компанії, бо обидва активи були subscale, але ми бачили, що телеком – це бізнес масштабу, тому ми дуже проактивно якби драйвили саме пошук додаткової платформи, яку компанія зможе купити, щоб відкрити нові можливості для зростання, для операційної ефективності. І саме ми повністю сконструювали цю конструкцію, коли Data Group і Воля об'єдналися в одну компанію, фактично Data Group купила Волю, і це було дійсно там трансформейшнл з точки зору розвитку цього бізнесу і багатьох речей. Тобто M&A – це велика експертиза, яку ми можемо надавати портфельним компаніям, але також по органічному зростанню ми активно залучаємося і допомагаємо, коли це необхідно. І тут я би виділив, ми допомагаємо з хайрингом для виходу на нові ринки, бо це часто є таким теж ботлнеком відносно масштабування. Ми залучаємося в розробку стратегії, в які самі ринки виходити. Знову ж таки, в нас є певний досвід з нашим поточним портфелем. B2C-компанії, B2B-компанії. Ми розуміємо, з якими викликами компанії будуть стикатися, коли вони виходять на нові ринки. І інколи має сенс сфокусуватися на країнах там більш географічно близьких до України, Польща, Румунія, Угорщина. Інколи має сенс одразу вийти за великими ринками там Західної Європи і Північної Америки. І ми допомагаємо фаундерам якраз прийняти це рішення, надаючи їм додатковий фактаж і обмірковуючи саме, що буде найбільш правильним для компанії на цьому етапі. А відносно інших, тобто це темп, це як пришвидшення зростання або збереження високих темпів зростання. Друге, я би виділив, це corporate governance. Ми як фонд, іноземний фонд, який працює в Україні, ми приділяємо дуже велику увагу цьому. І ми можемо допомогти компанії це зробити ефективно, швидко, що якраз буде диктувати, відкриє нові можливості для залучення фінансування і, в принципі, зробить цю компанію привабливою для екзита. Третє, я би виділив, це фінансування. Для додаткового фінансування ми є дуже комфортним партнером, бо, знову ж таки, західний фонд з дуже широким нетворком і з дуже якби певними вимогами відносно управління бізнесу. Тому коли Horizon Capital є в структурі акціонерів компанії, це суттєво знижує ризики для кредиторів або наступних акціонерів фондів, які хочуть інвестувати. У нас є великий приклад коінвестування з західними фондами, коли західні фонди інвестують на подальших раундах або на подальших етапах наші портфельні компанії, ми є коінвесторами з такими там фондами або інституціями Goldman Sachs, Morgan Stanley, General Catalyst. І саме вони дуже часто комфортні йти в раунди або в фінансування, коли там вони і Horizon Capital як локальний партнер
бо ми дуже зрозуміли для них партнер. Бо да, ми цим ребятам західний... ми довіряємо. Нормально. Да, да, да. Бо ми західний фонд, який працює повністю як по західним стандартам, але ми on the ground і допомагаємо підприємцям вирішувати ну, саме питання тут, в Україні. Слухай, перш ніж ми перейдемо до локалізації, взагалі обговорення ринків цікаво. От якщо говорити про фонд, це ж теж певним чином бізнес, ну не певним, а абсолютно конкретним бізнес. Це є продукт. І на твій погляд, що визначає A-плеєр саме серед фондів? Нещодавно цікаву тезу таку почула, що стартап без фонду версус фонд без стартапів. Да, і тому тут важливо розуміти і теж не зміщувати теж на ринку, щоб було певне збалансування сили по усвідомленню сприйняттю, що фонди вони теж фандрейзять. До речі, от нещодавно там фандрейзила 256 мільйонів. Що визначає фонди AK Players? Що робить вас чемпіонами? Я думаю, все те ж саме, що і компанії видатні. Перше – це команда. Команда і починаючи від фаундерів і лідершип, і наскільки ти можеш побудувати сильну команду до найнижчого рівня. Ми постійно в пошуку сильних талантів і шукаємо можливості, як ще ми можемо посилити нашу команду і відкрити нові можливості для людей, які в нашій команді, щоб вони ну, були максимально ефективними, продуктивними і мотивованими робити роботу. Тому, мені здається, в нас просто фантастична команда. Я дуже пишаюсь. Я прийшов в фонд у 2010 році як аналітик і якби доріс до партнера, і я завжди намагаюся свій власний приклад розповісти, бо я дійсно мрію, що в нас буде спроможність завжди залучати найкращі, найрозумніші таланти з самого початку і створювати для них можливості зростання, бо it's a people's business в усіх аспектах, як всередині фонду, так і з нашими портфельними компаніями, тому наша спроможність залучати і розвивати таланти – це є ключовою. Друге – це стратегія. Стратегія, і я думаю, в нас дуже ефективна стратегія. Ми інвестуємо в українські компанії, здебільшого IT-компанії, здебільшого експортно-орієнтовані компанії, які будують глобальні бізнеси з базою в Україні. І це насправді дуже compelling strategy. Чому? Тому що ти поєднуєш експортну виручку з локальними костами і талантами в Україні. Це дуже приємно. Які дуже, дуже якби, потужні. Це да, дуже потужно, бо в нас дуже талановиті люди, ефективні і дешеві. І дешеві, і дешеві. Тому ми реально leverage this talent arbitrage, як я називаю. І це дуже якби зрозуміло. Це дуже зрозуміло з точки зору ефективності бізнесів, бо, як я казав, наші бізнеси, вони конкурують з глобальними гравцями, але за рахунок talent advantage вони більш операційно ефективні. Трішки інша маржа. Да. І це теж дуже compelling для наших інвесторів. Бо в нас інвестують виключно іноземні інвестори. В нас на 100% іноземний капітал з точки зору наших LPs. І це як там DFIs, так і приватні інвестори. І це дуже зрозуміло для них історія. Якщо вони хочуть отримати exposure на Україну, український ризик, мені здається, це найменш ризикована стратегія, в яку вони можуть інвестувати. Вони дають гроші, які допомагають Україні розбудовувати речі в Україні. В той же час у них ризики захеджовані тим, що в нас 100% експортна виручка. І я думаю, минулий рік він був таким the ultimate test з точки зору витривалості, резилієнс нашого портфельних компаній, бо сталося найгірше, що могло статися. Повномасштабна війна в Україні. І вони просто, наші інвестори, побачили, як наші компанії перформували. У нас за минулий рік, в 2022 році, середні темпи зростання в доларах наших портфельних компаній було 30%. Це, в принципі, перевищило темпи зростання більшості західних компаній, які є в портфелі у цих фондів. Тобто, компанії... І це без війни. І це люди у мирному світі, у них тобто, все добре. Українські компанії, які перебували, які там зіштовхнулися з найбільшими викликами, які тільки можна уявити, вони продемонстрували в середньому 30% темпів зростання виручки, обігнавши своїх західних компаній-аналогів. Були сфери, які просіли? А вже ж. Компанії, які орієнтовані на здебільшого локального споживача, на український ринок, де висока доля. Тобто не експортно орієнтовані? Да, не експортно, да, або не виключно експортно орієнтовані. Ага. Вони з об'єктивних причин просіли, бо ну, ми всі розуміємо, що відбувалося в Україні. Але навіть по цим компаніям, насправді, я би сказав, level of excitement чи захоплення, що ці компанії зробили локальні, навіть був більший, бо виклики, які були, вони були ну колосального масштабу. Це не тільки там врятувати або забезпечити безпеку і
робочі можливості для співробітників. Безпека, інфраструктура. Інфраструктура – це просто підтримувати операції, які були в Україні. І фаундери локальних бізнесів зіштовхнулися з цими викликами, і вони пройшли їх дуже, дуже вдало. І в нас були навіть запити від наших інвесторів. Вони хотіли, щоб ми і фаундери наших портфельних компаній розповіли про ці історії. Mm-hmm. Бо це реально, ну, ми всі знаємо, і ми всі якби поклоняємося, що робить Збройні Сили України. Але мені здається, бізнеси і українські підприємці, що вони роблять, це є зовсім іншого рівня, але це теж дуже великий здобуток України, який треба промоут. Який треба промоут на західних ринках, бо це показує, що український бізнес, українські підприємці, вони дуже талановиті, і не кордонами України не треба якби це стримувати, треба цей успіх масштабувати на глобальному рівні. Да, все правда. Про українських підприємців, коли ми говоримо про український ринок, ну, зрозуміло, не хочеться ідеалізувати, є своє питання маленькими кроками до великих перемог. Як би ти окреслив особливості бізнес-культури саме в Україні? В тебе є закордонний досвід, там, на Аравійському півострові, чимало часу провів, я знаю, в дитинстві, і потім там також працював. Можливо, потім ти міг би поділитися у порівняльному аспекті, бо цікаво взагалі, що там на сході відбувається, але якщо ми говоримо про Україну і про визначальні характеристики цього ринку, як переваги, так і зони зростання. Назвемо їх так. Переваги. В Україні об'єктивний дефіцит капіталу був, ну, мабуть, був тільки період з 5 по 8 рік, коли дуже багато грошей зайшло, але, на щастя, підприємці... Є нюанс, але є нюанс. На щастя, підприємці, з якими ми зараз працюємо, вони тих часів не бачили, не знають, вони, скоріш за все, в університет ходили в той час. Тому після того моменту вже в Україні був дефіцит капіталу, і тому з самого початку, коли ти будуєш бізнес, ти фактично маєш бутстрепити. Або залучати дуже ефективно гроші. Тому це те, що мені імпонує. І гарно працювати. І гарно працювати. Да. Тому визначальна характеристика – це, як я казав, фокус на операційній ефективності і зазвичай більше ефективності бізнесу. Тому зазвичай українські компанії є більш резилієнт відносно цих викликів, і вони менш залежать на... від цих інвесторських циклів, які відбуваються, то в тебе багато грошей, то мало грошей, легше залучати, менше залучати. Вони все ж таки орієнтуються більш на власні ресурси. І це те, що нам дуже імпонує. І ми бачимо зараз у підприємців такий шифт відносно того, що вони дуже рано вже починають орієнтуватися на експортні ринки. Якщо раніше вони намагалися будувати там українську історію і досягати великих масштабів в Україні, тільки потім думати про експорт. Зараз я не можу сказати, що з самого початку це залежить від бізнес-моделі, але дуже на ранніх етапах починається пошук питань, а як ми можемо це масштабувати на інші ринки. Якщо щойно ми отримали певний трекшн в Україні, ми вже думаємо, а що, на які ринки ми можемо вийти, як ми можемо це ж масштабувати за межами України. Знову ж таки, нам це дуже симпатично, бо ми намагаємося підтримувати саме експортно-орієнтовані бізнеси, це частина нашої стратегії. І з перших днів, коли підприємці про це починають думати, нам легше з ними знайти спільну мову. А які зони росту ти визначав би пріоритетні? З чим треба працювати, аби бустити нашу підприємницьку культуру, ну і взагалі, ну, в принципі, в широкому сенсі економіку? Що для підприємців, особливо там експортно орієнтованих, швидко зростаючих сфер, там IT, який є один з пріоритетів, що потрібно для того, щоб все вдавалося ще краще? Мабуть, перше, що я б сказав, це прокачувати sales and marketing skills, як з точки зору пошуку клієнтів, так і з точки зору пошуку партнерів. Об'єктивно, Україна дуже сильна технічними талантами, технічною базою. Ми вміємо створити дуже класний продукт. Дуже часто ми не вміємо його правильно продати. Особливо те, що торкається якби B2B продаж. В B2C там знову ж таки це більш якби технічне питання, і тут українські компанії дуже сильні. На жаль, в нас не так багато прикладів успішних B2B історій. Вони є. На щастя, більшість з них в портфелі якби Horizon Capital. Багато з них в портфелі Horizon Capital, але ми хочемо бачити більше прикладів цих історій, і це там саме там, де sales and marketing дуже важливі. Тому навчання, мабуть, залучення там талантів, яких вже в це вдалося, і наслідування прикладів підприємців, які вже пройшли цей етап.
Да, власне, я тільки що подумала, що ти озвучив одну з сильних сторін, але з іншого боку, також, як на мене, і слабку сторону орієнтир на власний капітал. Ну тобто, є це, я думаю, погодишся, що це є частина культури українських підприємців, яка там обумовлена, можливо, предісторією довгою, юною культурою підприємництва, в принципі, в Україні. Да, там не беремо історію там столітньої давності, але тим не менш. І власне орієнтується на власний капітал, і через це потенційно можливо і не складається з продажами, самопрезентаціями, тому що навіть базово, щоб тобі це зробити, то його населення. Так, але об'єктивність така, що зазвичай побудувати продукт в Україні, там орієнтир на власний капітал працює. Якщо все ж таки ти виходиш на іноземні ринки, це великі інвестиції. Це великі інвестиції. Значки вже не вистачає, да? Да, власного капіталу вже не вистачає. І саме тоді якраз дуже класна нагода для нас, для Horizon Capital. Да. Запартнеритись. You're ready. Орієнтація саме така, що починаємо в Україні, але треба якомога швидше масштабуватися на зовнішніх ринках. А на цей погляд, чому склалася така культура, що люди все ж таки орієнтуються на свій власний капітал? Ну, це об'єктивно, тому що дуже важко залучити там pre-seed round чи seed round в Україні, просто маючи ідею. В тебе недостатньо екосистеми ангельських інвесторів, pre-seed чи seed фондів, щоб залучити капітал для такого. Тому шукаєш, як це зробити за власні гроші. На ваш погляд, ви як гравці, які беруть участь взагалі у цьому формуванні цього ринку, капіталу, чи варто це змінювати? Так, але мені здається, це природній процес. Це природній процес, коли тобі треба історії успіху, тобі треба довести, що можна побудувати не один юнікорн із України. Нам як країні потрібен track of record, да, traction певний. Так, і тоді цей процес буде запущений. Вже є великі компанії, які були побудовані. Це стимулює, тому це Україну поставило на радар, інвестиційний радар. Зараз з об'єктивних причин зовсім інше змінився там риск-профайл по цим інвестиціям. Але я думаю, все це буде змінено, коли в нас буде хоча б декілька історій розміщення українських технологічних компаній на західних фондових біржах. Буде історія IPO, будуть великі історії продажу там іноземним стратегам. Це надасть новий імпульс і новий поштовх розвитку і запуску нових фондів. З'явиться більше співробітників. Там є як PayPal-мафія, так в мене має з'явитися там мафія українських компаній, які будуть ангельськими інвесторами, після того будуть фонди ранньої стадії, будуть фонди пізньої стадії, які будуть інвестувати в українські IT-компанії. Ну так, це етапи цивілізаційного розвитку, навіть можна так сказати. Це еволюційний процес, який відбувається там з культурою кожної країни і по її розширенню, масштабуванню у світі і залученні ресурсів. А ось розкажи про схід. Ти там чимало працював, ти там народився в Саудівській Аравії, провів дитинство і потім також працював у консалтингу. Можливо, який цікавий досвід, що тебе вразило на цьому ринку, і що з цього ринку ми могли б прийняти для себе корисного? Я народився і перші 8 років провів в Україні, а потім мої батьки приїхали працювати в Саудівську Аравію. Я разом з ними переїхав, тому провів 8 років дитинства і потім 2 роки після бізнес-школи поїхав працювати в менеджмент-консалтинг в McKinsey в Дубаї. Тому знаю це як на особистому рівні, побутовому, так і з точки зору професійного рівня. Одразу скажу, мені набагато комфортніше і цікавіше працювати в Україні. Це саме і визначило те, що я повернувся в Україну. Да. Чому? Тому що мені саме подобається підприємницька культура. Мені здається, це дуже сильна конкурентна перевага України, що в нас є ця підприємницька жилка, і дуже багато бізнесів запускаються, щось експериментують, купа роблять, справ. Не виходить, заново запускаються, потім коли почало виходити, а давай щось нове спробуємо, а давай якось залучимо. Рівень розвитку підприємництва в Україні набагато більш розвинутий, і це велика перевага України. Якщо все ж таки брати, що дуже гарно виходить на країнах Близького Сходу, вони з самого початку, коли в них почалися великий притік нафтодоларів, вони не цуралися залучати іноземну експертизу там, де вона була доречна. І вони були дуже прагматичні відносно того, що вони хотіли залучати найкращі іноземні кадри в тих сферах, де найкраща експертиза. Умовно кажучи, скандинави були експертами в телекомі, значить телеком –
цих країн відбудову Скандинави. Там нафтогазова галузь, американці були найбільш просунуті, або військова справа. Вони залучали саме туди американців. Французи і німці були дуже класні в інженірингу, в побудові промислових об'єктів, в дизайні цих. Вони залучали саме французів і німців. Цей обсешн, я би сказав, на залучення найкращих іноземних кадрів, щоб створити правильну базу в себе в країні, і з цього почати. Це мені дуже, дуже подобається. І, мабуть, тут є кейс для України теж. Да, в нас є високий рівень підприємництва, але, мабуть, вже багато країн пройшли певні там етапи ми розвитку. Перші. І, ми, да, і ми можемо щось залучити таргетовано. Я не кажу там наймати іноземців масово, але залучати в українські компанії західних іноземних експертів в тих сферах, які в нас менш прокачені, да, в нас не менше експертизи, допомогти створити цю експертизу всередині, це мені дуже, здається, дуже важливо. Важливо, і це те, що, наприклад, ми просуваємо в наших портфельних компаніях, коли варто в певних сферах залучати іноземних експертів. Вау, це дуже цікаво. А що б ти порадив таке, знаєш, звернення до людей, які замислюються над тим, щоб розпочати свою справу? А чому про це питаю? Тому що в тебе є, в принципі, дуже велика база знань, назвімо її так, як у аналітик, людина, яка дуже багато років на цій вечірці. На що треба звертати увагу, ось, наприклад, коли ти на початку? Що вкласти в свої ресурси, чому приділити максимальну увагу, щоб потім це якось, можливо, визначило твій подальший успіх і зростання? Перше, чи є ринок? Він все ж таки важливий. Бачити, що ця тема, яка цей продукт, ця сфера має потенціал зростання наступні 5-10 років. Працювати на зростаючому ринку набагато легше. Друга, яка в тебе буде конкурентна перевага, як у фаундера, так і в принципі у компанії. Воно не завжди очевидно з самого початку, але І не обов'язково мати саме бекграунд якби в цьому, але ти маєш наприклад, Ліки 24 там в цьому плані там показовий. У Антона взагалі не було бекграунду в фармаіндустрії, і в принципі в e-commerce, але він просто побачив дуже велику там неефективність і можливість в цьому ринку. Але тут Антон Аврінський, Ліки 24, скоріш за все, є виключення з правил, здебільшого підприємці, які вони мали достатньо гарний досвід в цій індустрії. Вони працювали, вони дуже добре розуміли неефективність індустрії і яким чином це можна змінити. Приклад фаундерів Розетки, приклад Аяксу, Саша Канатопський. Вони всі достатньо довго пропрацювали перед тим, як запустити вже власне свій продукт. І тоді це набагато більше робити, бо ти дистраптиш ринок, який ти дуже добре розумієш. І третє, я би сказав, чи є в тебе ресурси для цього. Ресурси як людські, команда, чи зможеш ти швидко зібрати команду і залучити людей, бо як фаундери ти з самого початку почнеш займатися купою різноманітних питань. Від звичайної там продуктової, комерційної якби діяльності до все, що пов'язано з забезпеченням просто нормальної діяльності компанії. І чи вистачить в тебе внутрішнього ресурсу, чи треба тобі кого залучати, як залучати, щоб розподілити ролі. В цьому плані, звісно, мати декілька кофаундерів легше, бо ви між собою можете розділити ролі. Ми говоримо про людей, також вони є ресурс, актив. Якщо говорити про твій особистісний актив, Дмитро, як актив, що визначає твою капіталізацію, твої суперсили, поінти максимальної оцінки? Цікаве питання. Я би сказав так. Визначає комбінація або баланс між моїм професійним досвідом, там, західною освітою, розумінням, як працює інвестиційний якби світ на іноземних ринках, і глибокий passion, який в мене є відносно України і українських підприємців. І я думаю, це в чомусь є цікава комбінація, рідкісна комбінація, бо є багато людей, які розуміють, як працюють іноземні ринки капіталу, як інвестувати в компанії там. Як вони там капіталізують свою експертизу. Да. Але мені це саме цікаво, і те, що мене драйвить, це поєднати це
з допомоги українським підприємцям, бо ну я народився в Україні, я значну частину дитинства провів в Україні, я поєдную своє майбутнє з Україною. Мені подобається тут перебувати. Я, звісно, хочу зробити цю країну ще більш успішною, щасливою, процвітаючою. Цей пешен, він дуже сильний, бо він драйвить. І він там те, що дозволяє мені не працювати там з 9 до 6, а про це думати там 24 на 7 і вкладатися в це. Да, тому я думаю, саме це те, що робить мене там успішним на там і допомогло досягти того, що я досягнув, і сподіваюся, ми досягнемо ще набагато більшого. При всій повазі і розумінні українського потенціалу, все ж таки існує певний наратив, тобто не буду висловлювати свою особисту думку про те, що ну що ж, блін, чому не вдається? Знаєш, і все такі, і такі шалені широкополі, підприємці такі неймовірні, і в принципі капітал, хоч і дефіцитний, але тим не менш він є. І ось навіть там приклад вашої присутності на ринку. А чи є відчуття в тебе, що щось не вдається, що в чомусь ми буксуємо, які б ти визначив ось проблематичні сфери, і що з цим зробити? Да, ну бо ми люди проактивні, да, ми говоримо про проблеми одразу про вічні. Якщо не IT, там багато, багато або декілька, ну, якби прикладів було, мені здається, вони там всі зрозумілі. Треба покращувати інституції, треба покращувати rule of law, судову систему. Звісно, це все дуже-дуже-дуже важливо. І без цього дійсно великого притоку інвестицій масового в Україну не буде. Ну і звісно, потрібна там наразі, якщо ми кажемо саме зараз в моменті, це перемога наша. Якщо ми говоримо про IT, то найбільше надії покладаємо. Да, давай про нього. Воно рухається правильним напрямком. Все ж таки, я думаю, важливим фактором успіху індустрії було той факт, що вона не була зарегульована, було надано дуже багато свободи. Ну, коли в нас ФОПи могли працювати так, як вони працюють, це надало об'єктивно великий поштовх. І ця індустрія не була зарегульована, тому вона і виросла зі 100 мільйонів там 20 років тому до 7 мільярдів виручки зараз. Хочеться більше, ще більше, щоб створювалося IT-продуктових компаній. Тут, мені здається, комбінація факторів зіграла. Недостатньо якби прикладів успіху, можливо, недостатньо інфраструктури, щоб люди більше переходили там з аутсорсу в продукт і створювали щось своє нове. Це треба популяризувати, я думаю. Треба створювати інфраструктуру, треба створювати екосистему. Але я бачу, що це проходить. Ну, тобто цей шлях іде, і ми туди дійдемо. Як це можна пришвидшити? Можна пришвидшити дійсно більшими інвестиціями в інфраструктуру і в розвиток екосистеми. Угу. Да. Є ще якісь фактори, які тобі здається зараз сповільнюють наш розвиток? І, наприклад, що ми говоримо не винятково про IT. Да, ну все ж таки в Україні є чимало експертно орієнтованих сфер, які не про IT. Да, і що з ними робити і чи яка стратегія? Да, от просто нещодавно там був Лондон, там на конференції збиралися, говорили про майбутнє, і мене, якщо чесно, засмутила трошки історія про те, що на IT фокусі. Чудово розумію, чому. Ну, типу, ми поки що обіцянку завтрашнього дня, при тому, що все вже все ж таки є певний трекшн. Да, але поки що ми орієнтуємося, презентуємо себе там по дещо іншим сферам. Що з цим робити? Тобто, з твого погляду, розвитку, наприклад, держави, яка б може бути бізнес-стратегія тут, і з чим зараз займатися? На що звернути увагу нашій креативній економіці, нашій спільноті, там бізнес. Сам підприємці навіть широкого сфери діяльності. Основна сфера, я бачу, що можна навіть зараз, в 23-му році, залучати капітал в Україну в традиційні сфери, але це мають бути якісно пропрацьовані investable and bankable projects. І тут в нас, поки це не так, да? У нас є да, ну, мені здається, що недостатньо пропрацьоване, це недостатньо пропрацьоване саме розуміти, що інвестори готові вкладатися в проект, який буде відповідати там певним критеріям, і для кожної там організації або для кожної сфери це може бути інше, але це має бути investable project. І тут в нас є певний, мабуть, дефіцит або відсутність там такої експертизи, як працювати з тими організаціями, з тими фондами, з тими компаніями, які готові і інвестувати навіть зараз під час війни, але вони вимагають нормальних бізнес-проєктів, які будуть зрозуміли, яким чином вони можуть вкласти гроші, яким чином ці гроші будуть повертатися. А що це питання розуміння фінансів, вміння запакувати чи культура бізнесу? Правильно, це питання правильної презентації, правильного бізнес-плану, побудови фінансової моделі, як це все презентувати.
яких постачальників залучити, яких партнерів залучити, яких юристів. Це мають бути готові проекти. Тобто просто намалювати там презентацію на 5 слайдів для великого інфраструктурного проекту чи заводу, цього недостатньо. Це має бути гарно продуманий проект, бізнес-план, розкладений по полочкам. І з цим ти маєш іти до інвесторів або до організацій, які готові фінансувати саме такі речі. Да, що ще? Ну, просто із розумінням і підкресленою важливості всіх цих факторів, але є також відчуття, що, мабуть, це невизначальний аспект, який сповільнює, можливо, розвиток якихось наших сфер. Не. Да. Тут питання в тому, що мені там хочеться, скажи, що в нас не так, радше запрошую до діалогу про те, на чому сфокусувати свою увагу, щоб було максимально продуктивним. Тому що навчитись робити пічдеки, чи там бізнес-план намалювати, зробити, не знецінює роботу, але все ж таки це низькорівневі задачі, які, в принципі, швидко вирішуємо. Якщо ми говоримо концептуально про інституції, про інституційний розвиток держави, про культуру, на яких штуках ти б зосередився, звернув увагу і що б з ним робив? Найбільший запит, який ми там чуємо від іноземних інвесторів, або питання, які ми чуємо від іноземних інвесторів, це, власне, в принципі, підтверджують всі опитування, які іноземних інвесторів, які вже працюють в Україні. Тільки не кажи корупція. Ну, це rule of law, я би так сказав. Це, до речі, ну, корупція, там інфраструктура, напевно, побудована. Іноземні інвестори хочуть працювати, вони не хочуть поблажок, вони не хочуть жодних преференцій. Вони хочуть захисту свого капіталу. Вони хочуть рівні правила гри для всіх. Щоб, якщо вони приходять, щоб було зрозуміло, яким чином їм працювати в цьому режимі. І все те, що треба для забезпечення нормального розвитку без там додаткових преференцій. І це включає в себе rule of law. Це, ну, прозора регуляція, де зрозуміло, як закони будуть працювати і як ці закони будуть впроваджуватись, судова система. Яким чином вихиджуєте для себе ці ризики? Тобто, я правильно розумію, що масштаб і динаміка зростання тих компаній, в які ви інвестуєте, в принципі, дає вам змогу якось зрівнювати ці... Ні, а ми не інвестуємо в зарегульовані індустрії. Тобто, ми інвестуємо IT, це, мабуть, одна з найбільш найменш зарегульованих індустрій. Тому це дуже просто. Тобто, щось зарегульоване в Україні ви б не інвестували? Ні. І це була наша... якби інвестиційна, філософська, якби, позиція ще з моменту заснування фонду. Ми ніколи не інвестували в індустрії, які, де висока там рівень регуляції. Енергетика, в Україні, або то, що, да. Да, ну так, це, власне, наш і біч з одного боку, а з іншого боку і велика можливість. Власне, саме це дало буст, як ти казав, IT-індустрії, відсутність зарегульованості, дикий захід, максимально люди налаштовані на саме роботу. Так. Ну, власне, да, і Horizon Capital на цьому і зробив акцент. Да, але ось, наприклад, зараз іде тенденція, певна, до регуляції, або, можливо, яким чином ти оцінюєш, наприклад, поява Дія Сіті. Да, жодним чином не хочу сказати, що це наступають на п'яте IT зарегульовано, але тим не менш ми бачимо певні тренди і спрямування думки уряду про те, що, ну, треба вже щось робити з цими ФОПами. Як ти вважаєш, найближчим часом яких реформ очікувати, чи очікувати взагалі, яким чином це вплине на ваш інвестиційний портфель і на привабливість українського ринку для капіталу ваших ЛПС? Ну, я не беруся робити прогнози відносно, як буде розвиватися. Мені зрозуміло, чому певна регуляція приходить, бо ця індустрія стала вже дуже великою. Це... No, fair enough, да, друзі, да, давайте. Да, це вже 7 мільярдів доларів експортної виручки, один з там трьох ключових стовпів української економіки. Особлива роль ця стала важливою в 22-му році, коли всі індустрії обвалилися, а IT-індустрія зросла. Тому це зрозуміло. Але експорт звідки, да. Да, але мені здається, ну, держава робить це достатньо розумно, розуміючи, що... якщо регуляцію треба впроваджувати дуже акуратно, обережно, не насідаючи, і навіть так, як Дія Сіті почала працювати, це була надана опція компаніям туди вступати, але не всіх там масово. Не примусово, да, не да, примусово. Тому і як я бачу, деякі компанії це роблять, вони вступають, дивляться, як це працює, потім інші компанії наслідують. Тобто, я думаю, це процес еволюційно буде проходити. Але, звісно, треба, ну, зберегти підхід або цей дух, який є в лібералізму в українському IT, бо, ну, індустрія має фундаментально дуже-дуже сильний потенціал для зростання, для подальшого масштабування. Це не там 2-3 ікс, я вірю, там в 10 ікс в горизонті 10 років, якщо ми кажемо там
не просто кількість розробників, а додану вартість, яку може створити українська IT. І це колосальний буст для економіки, тому треба втримати цей баланс між впровадженням певної регуляції, створити правильне правове поле для цього, але теж таки не перетиснути з податками. І насправді те, що робиться, воно робиться правильно, бо це в регуляція в рамках Дія Сіті, вона ж знижує там ризики або розуміння, як працює IT-індустрія в Україні там для іноземних інвесторів, тому це тільки спростило, я б так сказав, спростило залучення іноземного капіталу для українських компаній. Ну так, да, це певна інституціоналізація IT-індустрії, да, що ФОП, ваша компанія з ФОПів, ну це не дуже зрозуміло, мені здається, для західних партнерів, західного капіталу звучить. Де ваші співробітники? Це що за підрядники? Ну, тобто я розумію, де, що така регуляція потенційно, можливо, вплине. Ну, вільнодумний народ, ліберальна економіка, давайте будемо пробувати, нехай все вдається. Дякую тобі дуже за розмову. Дякую. Класно вийшло. Дякую.